Вінницький клінічний центр інфекційних хвороб відтепер має енергетичну, теплову та кисневу незалежність. Безперебійну роботу закладу під час відсутності централізованої системи електропостачання буде забезпечувати два потужних генератори. Один із них лікарня отримала від благодійної організації. Вінницький центр інфекційних хвороб отримав потужний генератор від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тепер заклад має два автономні джерела енергоживлення та зможе повноцінно працювати під час планових та аварійних відключень електроенергії. Це ще й такий, який можна пересувати, тобто його можна буде під'єднувати до будь-якого корпусу. Генератор нам і забезпечить набагато більш стійку і незалежну, скажімо так, роботу нашого реанімаційного відділення, а це все ж таки 14 ліжок. І інших стаціонарних відділень, але в тому числі і лабораторного корпусу, і поліклінічного. Безперебійне електроживлення вкрай важливе для роботи закладу та надання послуг пацієнтам як в діагностичному, так і стаціонарному відділеннях, а особливо у реанімації, де життя людей напряму залежить від роботи обладнання, зокрема апаратів штучної вентиляції легень. Акумулятор апарату штучного вентиляції легень розрахований в середньому до 2 годин роботи. Тобто, якщо немає електропостачання більше 2 годин, апарат просто не зможе далі підтримувати життя пацієнта. Це життєво необхідно. Без апарату штучної вентиляції легень пацієнт помре. Центр – головний в області заклад з лікування інфекційних хвороб. Тож забезпечення безперебійної роботи лікарні вкрай важливе, зазначив голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов під час робочого візиту до закладу. Хочу подякувати Українському товариству Червоного Хреста за наданий дизельний генератор. Це дуже потужний, 128 кВт, для того, щоб були забезпечені у нас... Тут вже стоїть новий КТ-апарат, новий рентген-апарат. Це потужні апарати, які вимагають великої кількості електроенергії, тому там буде забезпечено саме ці апарати для того, щоб могли надаватися якісні медичні послуги населенню Вінницької області. Проходити діагностику та лікування навіть в разі відсутності централізованого електропостачання пацієнти закладу зможуть завдяки благодійній допомозі від Міжнародного комітету Червоного Хреста. У співпраці з місцевою військовою адміністрацією нам надійшов запит, що через ворожі бомбардування сталася критична ситуація з енергопостачанням критичних об'єктів, до якого відноситься в тому числі і клінічна інфекційна лікарня. І Національний комітет спільно з Фінським Червоним Хрестом винайшли можливість надати до Вінницької області електричний дизельний генератор. Центр інфекційних хвороб був створений на початку пандемії COVID-19. Заклад розрахований на 220 ліжок, і всі вони забезпечені киснем. Наразі лікарню оснащують сучасним діагностичним обладнанням, що допоможе швидко та якісно надавати комплексні медичні послуги. Дуже добре, коли медична система в області розвивається швидко, прогресивно і... Не дивлячись на війну, ми бачимо і колектив, і людей, в яких умовах вони будуть лікуватися. Нове обладнання, яке вже встановлено, рентген вже працює, КТ ще не отримав ліцензію Діяра, але я думаю, що до Нового року ми отримаємо і будуть надаватися вже послуги людям зі всієї області. Проходити лікування та діагностику в лікарні можуть мешканці всієї області та вимушені переселенці, яких в регіоні понад 180 тисяч. І головне – послуги безкоштовні. Достатньо направлення сімейного лікаря, будь-якого іншого лікаря спеціалізованої допомоги, і можна пройти певні діагностичні обстеження, як клінічні і лабораторні, так і інструментальні. Тим більше, що це КТ, воно може діагностувати не тільки захворювання легеневої системи, а й ми говоримо про виявлення онкопатології. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.